Донька Миколи Попудренка Світлана Миколаївна звернулася до чернігівського міського голови Владислава Атрошенка з проханням перепоховати її батька. За її словами, парк, названий на його честь, давно перетворився на місце дозвілля та розваг. Я би ніколи в житті сама це не змогла зробити. У мене немає ні таких фінансів, ні таких можливостей, нічого немає у мене для того, щоб це зробити. Ну, поймите правильно, дійсно, устали ці останки лежати. 75 лет лежат, и над ними проходят и ветры, и бури, и что угодно. Світлана Миколаївна сподівається, що її славетний батько, один з організаторів партизанського руху в Україні та герой Радянського Союзу, знайде спокій на кладовищі Яцево, де поховані також його дружина та сини. А також висловлює надію, що це питання не будуть політизувати. Далі слово за виконкомом та Владиславом Атрошенком.